Мене звати Ольга Лісненко, я логопед-дефектолог. В продовження теми «Жести» поговоримо, як жестами показувати слова. Жести бувають різні. Базові, жести, якими ми показуємо тварин, птахів, рибки, квіточки, рослини, ну і так далі. А зараз я вам покажу базові жести. Отже, привіт! Пока! Так. Ні. Ні. Вказівним жестом ми можемо показувати, обозначати слова «це» або «тут». Ще. Однакові. Я покажу вертикально, щоб було зрозуміло. Ось так показуємо. Однакові. Закінчили. Наприклад, закінчили заняття або закінчили їсти. Заняття. Їсти. Ам-ам. Пити. Йти. Сидіти. Цим же жестом можна також говорити про стілець, на стілець і показувати. Це також означає стілець. Вставати. Бігти. Будувати. А також потрібно застосовувати рахунок. Один, два, три, там, ламай. Наприклад, якщо ви побудували башню з кубиків, порахували один, два, три, і кажете ламай, і дитина оп, і поламала. До речі, так, це ламає. Жести, якими ми показуємо диких тварин. Для зручності я взяла картки із зображенням тварин і буду показувати картку і показувати жест до цієї картки. Отже, білка. Нібито білочка тримає горішок. Крокодил. Мавпа. У-у-у-у. Жираф. Лев та тигр ми показуємо однаковим жестом. Слон. А звуконаслідування може бути таке. Миша. Заєць. Гарна вправа артикуляційна тьомчики. Тобто завдяки жесту вовк можна навчитися робити артикуляційну вправу. Лисиця. Ззаді показуємо хвостик. Тепер розглянемо свійських тварин, як їх показувати. Вівця. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Кінь. Іго-го. Іго-го.
корова. Собака. Свинья. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Нагадаю, що їжачок у нас, а свиня хрю-хрю-хрю. Нібито поглажуємо по носику. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Коза. Ме-ме. Кішка. Няв-няв. Розглянемо, як показувати птахів. Всіх диких птахів ми показуємо ось так. Але різна звукова мова. Наприклад, якщо це голуб – ур, ур, ур. Якщо це ворона – кар, кар, кар. Якщо це горобець – чик-чирик, чик-чирик. Або цвін-цвін-цвін-цвін-цвін. А дивлячись, як ви говорите. І так будь-яку пташку називаємо звукову мову і показуємо. Окрім дятла. Дятел у нас ди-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 ди. Тепер я покажу жести до свійських птахів. Гусак. Га-га-га. Га-га-га. Індик. Півень. Ку-ка-ку. Нібито це грибінець. Ку-ка-ку. Курка. Ко-ко. Якщо це курчатко ви хочете показати, то пі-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 пі. Качка. Как-как-как-как-как. Якщо ми хочемо показати рибу, то будь-яку рибу ми показуємо ось так. Єдине, що ми можемо показати, що риба маленька. Велика риба і велика риба. А як же ми будемо показувати павука? Павук. Ось так. Павук. Комари у нас буде так. Якщо це бджілка, то якщо метелик, ось так. Для того, щоб було зрозуміліше, як же застосовувати жести в житті, я покажу вам казку. Стоїть в полі теремок. Теремок ми беремо прозору коробочку, і це у нас буде теремок. Вона повинна бути невеликою. Ви в кінці казочки зрозумієте, чому саме ця коробочка повинна бути невеликою. Стоїть в полі теремок, аж ось біжить мишка. Пі-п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 і. І до теремочка. Тук-тук-тук. Хто-хто в теремочку живе? Ніхто не відзивається. І вирішила миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пищить миша. Жити в теремку. Зайшла в теремочок. Аж ось стрибає жабка. Жаба. Ква-ква-ква-ква. Жаба до теремочка підійшла і стукає. Тук-тук-тук. Хто-хто в теремочку живе? Миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Каже. Каже, я. Жаба, ква, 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 каже,
Я хочу с тобою жити. Миша каже: так, так. І стало їх жити вже двоє, два. Аж ось біжить зайка і собі до теремочка. Тук-тук-тук. Хто тут живе? Миша. Жаба. Ква-ква-ква. Зайка каже: я хочу жити з вами. Миша каже: так, так. Жаба ква-ква-ква каже: так, так. І стало їх жити троє. Аж ось біжить лисиця. Лисиця. І до теремочку. Тук-тук-тук. Хто тут живе? Миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Жаба. Ква-ква-ква. Зайка. А я лисиця. Можна я буду жити з вами? Миша каже: так, так. Жаба ква-ква-ква каже: так, так. Зайка каже: так, так. І лисичка стала жити разом з ними. Ось так. І вже їх чотири. Аж ось йде вовк. І собі до теремочка. Тук, тук. Теремочку живе. Я миша. Миша пікає. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я жаба. Жаба квакає. Ква-ква-ква-ква. Я зайка. Зайка пищить. Я лисиця. А ти хто? А я вовк. Вовк виє. Можна я буду жити з вами? Миша каже: так, так. Жаба каже: так, так. Заєць каже: так, так. Лисиця каже: так, так. І вже їх живе п'ять. Аж ось іде ведмідь. Ведмідь реве. Ведмідь і собі на теремочка. Тук-тук-тук. Хто живе в теремочку? Можна я з вами буду жити? А в
ліжку місця вже зовсім немає. Миша, Миша, пі-пі-пі-пі, каже, ні, ні. Жаба, ква-ква-ква, каже, ні, ні. Зайка, каже, ні, ні. Лисиця каже, ні, ні. Вовк каже, так, так, спробуй до нас залізти. Почав ведмідь лізти до них в теремочок, і теремочок поламався, і випали звірі. І вирішили звірі побудувати собі не маленький теремок, домик, а великий. І побудували вони ось такий великий теремок. І всім було дуже просторо в цьому теремку. І почали жити в цьому теремку. Миша, Миша, пищить. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Жаба, жаба квакає. Ква-ква-ква. Зайка, зайка пищить. Лисиця. Вовк, вовк виє. Та ведмідь, ведмідь реве. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Завдяки таким казочкам ви можете їх вигадувати свої, які завгодно. Завдяки таким казочкам дуже просто вводити нові слова через жести. Чим більше слів дитина розуміє і вміє показати, тим краща комунікація дитини, тим краще вона зможе спілкуватися з вами. Бажаю всім успіху! До побачення!